Реформу децентралізації в Україні необхідно зараз не тільки розвивати, а й захищати. На цьому наголосив прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час виступу на засіданні Ради регіонального розвитку. Саме децентралізація, каже Гройсман, дозволила збільшити фінансування громад і підвищити якість життя у регіонах. Завжди є нападки, які і будуть продовжуватися, я глибоко переконаний в цьому, щоб припинити цю реформу, щоб змінити бюджетне законодавство, щоб більше грошей залишати в центральному бюджеті, а не продавати в місцеві, щоб обмежити повноваження на прийняття рішень на місцевому рівні, і цього допустити неможливо. Тому ми говоримо сьогодні про новий етап децентралізації. Ті цифри, які ми бачимо сьогодні на екрані щодо збільшення місцевих бюджетів, це завдяки промисловому потенціалу, який сьогодні сплачує 70% практично до місцевих бюджетів, таким чином наповнюючи ці бюджети. І коли ми починали в 2014 році, то місцеві бюджети, власні доходи складали 70 мільярдів. Минулий рік ми закінчили на абсолютно цифри – 234 мільярда місцевих власних доходів. На цей рік – 291. За словами голови ХОДА, протягом останніх років промислові підприємства Харківщини теж у лідерах по залученню коштів до місцевих бюджетів. Серед великих проєктів, які планують реалізувати, в тому числі за рахунок доходів від промисловців, будівництво онкологічного центру у Харкові, реконструкція Шарівського палацу та музею у Сковородинівці, а також відновлення доріг і мостів області. Зведений місцевий бюджет втричі став потужнішим. І це нам надає змогу розвиватися, будувати. Це майже 2000 об'єктів державного і регіонального значення, які будуть відновлюватися у найближчі 3 роки. І це по-перше. Друге, будемо продовжувати диверсифікацію ринків збуту для харківських підприємств. Підвищення рівня виробництва майже вдвічі. Вже після завершення Ради регіонального розвитку «Турбоатом», «Електроважмаш» та «Укргідроенерго» підписали контракт загальною вартістю більше мільярда гривень. Предмет угоди – реконструкція 2 турбін та 2 генераторів гідроагрегатів Кременчуцької ГЕС, включаючи проєктування, виготовлення, поставку обладнання та проведення демонтажно-монтажних робіт. Терміни виконання – 3,5 роки. Лариса Говина, Євген Шинкаренко, агентство телевидения «Новости».